Доброго дня. Стосовно введення оренди за трубопроводи на газ, таке інше, рішення НКРЕ, ну, всім зрозуміло, що влада діє в інтересах олігархів. Влада зовсім забула про простих людей. Мало того, що довела їх до зубожіння, а зараз вона намагається їх просто знищити. Тому наша фракція є послідовною радикальної партії в обласній раді. Зараз я зареєстрував звернення щодо звернутися до президента України, до антимонопольного комітету, до генерального прокурора. По-перше, відмінити це злочинне рішення. По-друге, розібратись, хто його ініціював, і покарати обов'язково винних. Якщо вони, як космонавти, не розуміють потреби простих людей, хай йдуть у відставку. Нічого там робити. Все, дякую.